На кордоні з Румунією прикордонниками Чернівецького загону затримано 8 громадян України. Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Вони намагалися втекти, де в подальшому правоохоронці були змушені здійснити кілька попереджувальних пострілів у повітря. В подальшому правопорушників було затримано. Як з'ясувалося, 7 чоловік – це мешканці Чернівецької області, вік яких сягає від 25 до 39 років. А також був мешканець Івано-Франківщини, вік якого 27 років. Порушники державного кордону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності і в подальшому їхню долю вирішуватиме суд. Дальше. З якою метою мали намір переплутати закон державного кордону? Напевно, заробити гроші, як ти доказав, щоб допомагати батькам. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ на територію України в межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону було затримано 690 осіб, які намагалися в незаконний спосіб перетнути українсько-румунський кордон. На даний час всі особи притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Варто сказати, що особи, які намагаються під впливом шахраїв спробувати незаконно перетнути українсько-румунський кордон чи українсько-молдовський кордон, наражають себе на небезпеку. І дуже часто такі випадки закінчуються банально шахрайством, де люди платять кошти, але не отримують те, на що сподіваються. Тому не варто порушувати державний кордон чи незаконодавство.